17 у Києві, 18 у Криму. Час новини АТР. Ви дивитеся «Заман». 18 грудня в студії Софія Бляєва. Мої вітання. Судний день у Криму. У Білогірську, Білогірському районі, Судаку, Савєцькому, Дженкойському районах, Кіровському і Сімферополі десятки кримських татар оштрафовані. Судять їх за участь 14 жовтня у одиночних пікетах проти свавілля силовиків у Криму. За даними організації «Кримська солідарність», сьогодні на півострові усього має відбутися понад 80 судових засідань проти тих, хто вийшов на одиночні пікети у жовтні. Один з оштрафованих – дженкоєць Ленур Керімов. Він розповів, як це було. Защитник ходатайствовал о том, чтобы были привлечены свидетели по этому делу, но судья нам тоже в этом отказал. Суд дал мне слово, я, естественно, выразил свою позицию по поводу происходящих. Суд, выслушав меня, вынес решение по моему делу, а именно 15 тысяч рублей. У Кіровському районі Криму на підтримку тих, кого судять окупанти, влаштували дуа – молебень. Усім учасникам одиночних пікетів інкримінують порушення встановленого порядку проведення масових заходів. Нібито 14 жовтня акції були не одиночними, а організованою масовою акцією. А оскільки пікети одночасно відбулися в багатьох районах окупованого півострова. Кримські правозахисники вважають, що окупанти масово судять кримських татар, аби налякати людей і позбавити їх юридичної підтримки. Полиция и суды утверждают, что люди злоупотребляют своим правом выразить позицию. Я же убежден, что сегодня власть злоупотребляет своим правом, и не правом, а обманчивым, скажем так, правом считать, не давать права людям высказывать свое мнение, думать иначе, чем того хочет власть и так далее. Поэтому, конечно же, нельзя оставаться, несмотря на все внутренние разногласия, какие-то внутренние отношения, оставаться в стороне, необходимо приходить, поддерживать друг друга. Цілеспрямовані дії Росії перед голосуванням в ООН резолюції щодо прав людини у Криму. Так, у Міністерстві закордонних справ України прокоментували масові суди над кримськими татарами на півострові. Категорично засуджуємо судилища в окупованому Криму. Цілеспрямовані дії РФ напередодні голосування в ООН резолюції з прав людини в Криму. Голосування в Генеральній асамблеї ООН за українським проєктом резолюції «Ситуація з правами людини в Криму та місті Севастополь, Україна» відбудеться 19 грудня. В документі міститься вимога до Росії виконати рекомендації Міжнародного суду ООН про скасування заборони меджлісу і забезпечити навчання українською та кримсько-татарською мовами на півострові. Сьогоднішні дії Росії в Криму – нахабна спроба вичавити кримських татар з їхньої батьківщини. Про це в коментарі нашому телеканалу сказав голова Меджлісу Рефат Чубаров. Водночас він вважає, що тиск навпаки посприяв ще більшій згуртованості кримських татар і бажанню протистояти окупанту. Як наслідок, люди обговорюють Криму можливості ще більш масових виступів у вигляді одноосібних таких пікетів протесту. Отже, люди не зламуються і вони повні почуття гідності. Ще не встигли закінчитися усі суди, а в Криму вже збираються 10-рублеві монети для оплати штрафів. Люди, які прийшли на підтримку тих, кого судять, не чекаючи вироків, почали збирати дрібні гроші. Чотири
14 жовтня у різних районах Криму відбулося одночасно понад сотні одиночних пікетів. Причиною стали чергові обшуки у будинках кримських мусульман. Незгодні з утисками прав кримські татари вийшли на центральні дороги з плакатами «Кримські татари – не терористи» і «Припиніть репресії проти кримських татар». За кілька днів до одиночних пікетів, а саме 11 жовтня, окупанти увірвалися у будинки 6 кримських татар – Тимура Ібрагімова, Марлена Асанова, Мамета Белялова, Сейрана Салієва, Сервера Закір'єва, Ернеста Метова. Пізніше їх звинуватили в тероризмі. Донька кримського бранця Бекіра Дехерменджі Мавілія поширила лист батька, який він написав у СІЗО. Він хотів зачитати його на засіданні суду 6 грудня. Саме тоді йому стало зле, він дихав через кисневу маску і не зміг цього зробити. Нині адвокат Едем Самедляєв передав листа родині затриманого. На 8 сторінках рукописного тексту Бекір Дехерменджі описує історію свого знайомства з Веджі Кашка та обставини, за яких він вирішив допомогти їй повернути гроші, вкрадені громадянином Туреччини Юсуфом Айтаном. З боку людяності та моралі, я думаю, люди зрозуміють, що моєї вини, вини моїх знайомих немає, оскільки жодних погроз ми цьому негіднику не пред'являли. Єдине, ми його попросили швидше розібратися з цією проблемою, а він нас, не знаю з яких таких міркувань і з чиєї підказки, виставив якимись бувалими злодіями з 90-х. Це виходить, четверо старих погрозами та шантажем з корисними цілями вимагали в нього гроші. Нісенітниця. Ми всі хотіли, щоб вся ця історія закінчилась добре. Бекіра Дегерменджі разом із Асаном Чапухом, Кязімом Маметовим і Русланом Трубачем затримали 23 листопада в Сімферополі. Їм закидають вимагання грошей у громадянина Туреччини Юсуфа Айтана. Разом із ними окупанти намагалися затримати Віджі Кашка. Під час так званої спецоперації їй стало зле. Вона померла у кареті швидкої по дорозі в лікарню. Бекір Дегерменджі нині знаходиться у реанімації, дихає через штучний апарат вентиляції легенів. Його охороняють троє російських силовиків. Про це повідомив його адвокат Едем Самедляєв. Тим часом адвокат іншого фігуранта цієї ж справи, Асана Чапуха, повідомив, що стан здоров'я його підзахисного погіршується, а в медичну частину його ще не перевели. В цілому так же сталося, сам передвигатися не може. Речь нарушена, говорить тяжело, дышать тяжело. Вот. Левая часть у него не имеет. То есть условия содержания, конечно, ужасные. И надеемся на его перевод в больницу. И там надеемся, что ему окажут более квалифицированную помощь и восстановят ему здоровье. Прокуратуру прийшов, але свідчення давав тільки журналістам. Міхеїл Саакашвілі відмовився пройти в службовий кабінет прокурора для участі у слідчих діях. Замість цього лідер Руху нових сил дав інтерв'ю журналістам і пояснив свої дії. Справа, яку веде ГПУ, стосується звинувачень про сприяння злочинним діям групи осіб. Воно, за словами екс-президента Грузії, не в компетенції прокуратури. Його мала допитувати СБУ. У холі ГПУ між Саакашвілі і прокурором сталася словесна перепалка. Ви на мене голос не полишаєте, хорошо? Не треба. А що ви будете робити? Я нічого не буду. А треба кричати на мене. Я до вас прийшов як службова особа. Так. І кричати на мене... А я вам говорю, заткнітеся і послухайте моєго адвоката. Стаття, яка інкримінується Михайлу Саакашвілі, це стаття, до якої підслідність визначається виключно СБУ, повинна проводити слідчі дії щодо допиту в тому числі. Підозрюваний Саакашвілі на даний час не виконав свої прямі обов'язки як підозрюваного, тому його буде повторно викликано для проведення знову цих слідчих дій. Напередодні ж черговий марш за імпічмент, що Саакашвілі щонеділі проводить у центрі Києва, закінчився штурмом колишнього Жовтневого палацу. Під час свіча на Майдані Незалежності голова Руху нових сил Міхеїл Саакашвілі закликав йти до будівлі, аби організувати там штаб. Поліція прозвітувала, що до лікарень потрапили 32 правоохоронців із отруєнням невідомим газом.
Тренували їх вчора. Головне – біль, головокружіння, загальна слабкість, першіння в горлі. Але на даний момент вони відчувають себе добре. Ми ще трошки поспостерігаємо за ними. Ну, десь тиждень, і можна буде виписувати. Це все, що ми встигаємо вам розповісти. Більше розкажемо в наступному випуску «Заман». Менш ніж за годину. Будьте з ТРТ.